Зухвала крадіжка у Києві з автостоянки. Посупили дорогезну машину вартістю 56 тисяч доларів. Особливість у тому, що зі стоянки автівка виїхала не на власних колесах, її завантажили і вивезли евакуатором. За всім цим дійством спокійно спостерігав охоронець стоянки. Люди, які забирали машину, назвались службою охорони і пояснили, що авто забирають через те, що нібито воно крадене. Справжнім власникам, які вірили йому стерегти машину, охоронець приватної автостоянки позвонити не здогадався. Їм про цю напасть розповіли сусіди. Міліція розслідує факт крадіжки, засмучені господарі бідкаються. Таких, як у них, автівок на момент купівлі у Києві було не більше 20. Подъехал эвакуатор, пригрозил, значит, там что-то припугнул охраннику и приехала в течение 7 минут, значит, погрузила машину, ну и уехали. Двое из них были в куртках с камуфляжной формой и на спине у них служба безопасности.